Горор-вечірку «П'ятниця 13-го» підготували в Чернігівській міській бібліотеці імені Коцюбинського. У дворі закладу чернігівські автори читали свої твори у жанрах жахів і фантастики. Кажуть, їх надихали фольклор, міфологія та історичні факти. Жахастики дуже популярні, да? Але ж це не тільки сьогодні було, а й багато років тому, століття, наші ж предки складали, вигадували, щиро вірили. І ми саме сьогодні ми ж використовуємо їхні набутки, да, ці вигадки. Ми дуже щедро направо-наліво використовуємо у своїй творчості. Я буду читати новелу в стилі хоррор, фентезі, яка називається «Упирі», і вона побудована на українському фольклорі і історії України про Голодомор. Це поєднання двох таких тем. Гості вечірки переглянули фільм «Дракула», екранізацію твору Брема Стокера 1931 року, де спробували відьмінський напій «Сльози привидів». Організаторка заходу Олена Терещенко вважає, що «П'ятниця 13-го» – це гарна нагода провести мистецьку вечірку. Я побачила, що п'ятниця припадає якраз на 13-те і подумала, що це якраз гарний привід для того, щоб провести саме вечірку, присвячену літературі жахів. Вечірка присвячена початку діяльності клубу любителів фантастики.